Агроосель у бабусі – одна із трьох нині діючих агроосель Грицева. Тут приймають гостей впродовж 18 років цілий рік, каже господиня Людмила Гуцалова. Я люблю людей, щоб мене приїжджали, щоб мене віддихали. Навіть їм і вгодити я хочу, щоб було все добре. Їдуть, плачуть, цілують, обнімають, як то вони тут все життя жили. Людмила і Володимир Гуцалови здають туристам три кімнати свого будинку. Ціна 100 гривень за ніч влітку, 150 гривень взимку. Господиня готує на замовлення гостей сніданки, обіди і вечері з продуктів власного виробництва. Водять туристів до лісу і на річку. За виручені гроші, кажуть підприємці, жити можна. Та треба працювати цілодобово. Вони хочуть в лісі ходити, збирати ягоди, гриби ми їх возили. Кіньми приїжджали, вбирали гарно конями, возили їх. Це їм, де вони в городі, це побачать. Людмила і Володимир входили до кластеру «Оберіг», де кожен мав свою функцію та надавав свої послуги. Людмила Гуцелова вправна в приготуванні їжі та виготовленні народних забавок. Вирізали, мотанки мотали, що там ще, ну всякі поділки такі робили. У садибу Лідія в цьому ж Грицеві до Лідії Мацюк приїздять звідусіль, каже жінка. Свіже повітря. Спілкування з власниками осель, смачнюща їжа і природа, яку нам доля подарувала. Ліси, річки, участь в різних традиційних обрядах українських. Це і пекли Пасху разом, і колядувати ходили разом. Лідія Мацюк сільським туризмом займається з 1999 року. Вона відвідувала семінари, вчилася за кордоном, подавала проекти в міжнародні фонди і за ці гроші в селищі розвивали зелений туризм. За програмою обласного центру зайнятості проводила тренінги і семінари для безробітних. Розповідала, як відкрити власну справу в селі. Та після 20 років жінка припинила роботу громадської організації «Кластер сільського туризму «Оберіг». Каже, без доріг, туристичних путівників, обласних та районних програм розвитку туризму працювати важко. Все, що я робила, я цим жила. Мені воно приводило так натхнення, бажання працювати. Мало людей стало цікавитися. Чи більшість молоді почала виїжджати за кордон, більшість всі тікали з села в місто. І не знайшлося такої особи, яка би продовжила цю справу. Грицівський селищний голова Людмила Тіфенбах каже, у сільського туризму є перспективи та потрібні гроші на дороги, туристичні путівники, буклети та іншу інформаційну підтримку зареєстрованого приватного бізнесу, а їх в громади поки немає. Я думаю, що Гриців ідеально підходить для розвитку сільського туризму. Я думаю, що на перспективу по-любому воно ще колись буде, тому що багато є напрацювань, багато є досвіду, як це робити. Можливо, трошечки стане громада крепшою, зможемо і річку нашу привести в порядок, і трохи поремонтувати дороги. Зі слів Людмили Тіфенбах, наразі в селищі немає людини, яка б замінила колишню очільницю організації та згуртувала власників агроосель. Без роботи молодь та люди середнього віку з селища виїжджають. Багато людей зараз їдуть в Польщу, їдуть в Росію, в Прибалтику зараз багато, їдуть в Німеччину, трохи виїжджають. Багато, тому що низькі заробітні плати. Не всі можуть утримувати свої сім'ї і через що їдуть. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини.